Вітаю всіх шанувальників боксу на найкращому спортивному телеканалі України «Спорт-1» і запрошую вас до програми «Рингсайд. Своя правда». І розпочнемо ми не з дуже приємної новини. 19 квітня у столиці Венесуели Каракасі у тюремній камері покінчив життя самогубством колишній чемпіон світу за версією WBA у першій легкій вазі та дійсний чемпіон світу за версією WBC у легкій ваговій категорії 29-річний Едвін «Динаміта» Валеро. Його життя довело, що велич та забуття розділяє лише маленький крок. Маючи проблеми із алкоголем та наркотиками, роздутим самолюбством, один із великих чемпіонів від п'яних дебошів, які вже неможливо було приховати, прийшов до вбивства своєї дружини, за що й був заарештований поліцією Каракасу. Мені важко сказати, якою людиною був Едвін Валеро, але боксером він був, як то кажуть, від Бога. Він залишиться у пам'яті справжніх фанів боксу як великий, маленький чемпіон. Збережи Господь його душу. Ну і оскільки життя триває і далі, ми продовжуємо нашу програму. І сьогодні у нас в гостях людина, яку я дуже поважаю. Людина, яка є добрим товаришем, другом, завжди прийде на допомогу і є, ну наразі не поганим боксером, але має можливість вирости в дуже доброго боксера. Ласкаво прошу, у нас в гостях Максим Бурсак. Здравствуйте. И Алина Шатерникова. Я с большим удовольствием представлю нашего сегодняшнего гостя. Максим. За традицию сделать вступную промову. Максим Бурсак, украинский боксер-профессионал. Весовая категория 72 килограмма 600 грамм, средний вес. Максим живет и тренируется в городе Киеве под руководством Сергея Градиенко и заслуженного тренера Украины Эдуарда Виноградова. Ему 26 лет, боксом занимается с 10 лет. На любительском ринге провел более чем 200 поединков, был членом сборной Украины. Свой первый поединок на профессиональном ринге Максим провел 9 июля 2004 года, сведя в ничью поединок с Вячеславом Кусовым. В дальнейшем провел 20 поединков, из них 19 побед, 7 досрочных побед. Свой первый титул Максим завоевал 14 июня 2008 года в поединке против Микаэля Хуцишвили за звание чемпиона мира среди молодежи по версии IBF. Действуя в привычной для себя манере, а это такой темповой агрессивный бокс, Максиму удалось досрочно закончить поединок и завоевать пояс чемпиона мира среди молодежи по версии IBF в средней весовой категории. И этот титул в дальнейшем он дважды успешно отстаивал. С 2005 года Максим выступает под эгидой промоторской компании National Box Promotion, в дальнейшем именуемый K2 East Promotion. С 2010 года входит в команду боксеров промоторской компании братьев Кличко K2 Promotion. 24 апреля этого года в рамках международного турнира, проводимого K2 Promotion и под эгидой Лиги профессионального бокса Украины, Максим проведет свой 21-й поединок, где на кону будет титул интерконтинентального чемпиона по версии WBO в средней весовой категории против немецкого боксера Марка Шульца. Помимо бокса, Максим увлекается боулингом, бильярдом и рыбалкой. Женат, воспитывает дочь Викторию. У
Ось про бильярд. Якось пригадав слова із пісні Володимира Семеновича Висоцького. Ми сыграли с Талем 10 партій. В преферанс в очкує на бильярді. І Таль сказав, такой не подведет. Макс, ось поки Аліна робила вступну промову, я дуже уважно у вас розглядав. У вас там плечі не болять, там голова не болить? Все бо хорошо. Такі ангельські крильця і німф святості повинен. Все хорошо. Макс. Ось, шукаючи про вас інформацію, знайшов, що ви провели в аматорах 200 поєдинків, входили до складу збірної України з боксу. Ну, ось потрапити на Олімпіаду вам заважав ряд обставин. Це якось виглядає дуже таємниче. Цілий ряд обставин. Що то за обставини були? Да, совершенно верно. Я був в збірній Україні лет 5, в юніорській, потім в взрослій збірній. У нас була ціль – поїхати на Олімпіаду 2004 року. Которая проходила в Греции и в Афинах. Но, как мы знаем, едет на отборочные турниры, чтобы завоевать лицензию, не всегда самый сильный спортсмен. То есть я не хочу влюбляться в подробности, а иногда, то есть там ряд обстоятельств, едет другой спортсмен. Мне же не дали возможность поехать на турниры, хотя я был, боксировал и с Силахом, у нас равные поединки, которые сейчас... Звезда в Америке его раскручивает. И с Машкиным мне не дали побоксировать, хотя я был не слабее Машкина, а может даже сильнее. Я уверен, что сильнее выиграл бы у него. Мне не дали такой возможности. Поехал Машкин на лицензионный турнир, завоевал лицензию, поехал на Олимпиаду. Но мы приняли решение 4 года не ждать, поскольку как бы, 4 года это серьезный срок. И встретившись с Вадимом Борисовичем Бухкаловым, перешли в профессионалы. А ось яка різниця, за вашою думкою, між аматорським боксом і професійним боксом? Професіональний бокс – це шоу. Добряче шоу. Да, це шоу. Це більше кількість раундів. Тобто тут определенний моральний настрой другий. Звісно, другий тренувальний процес немножко другий. Любителі, він такий більш м'який від спорту. Тобто він не слабіє, любительський боксер ні в якому випадку не слабіє професіонального. Ну, як би, два разных вида спорта. Там вот, шлемы. Вот тут я готова немножко оппонировать, потому что все-таки не надо акцентировать внимание, что профессиональный бокс – это шоу. Ведь ты же не готовишься к шоу, да, не к поединку, а к шоу. Я тебе жодного разу в ринзе не бачив с гитарой. Я думаю, что больше все-таки играет роль та спортивная составляющая, которая есть в профессиональном боксе. Но в профессиональном боксе, кроме того, что ты выходишь на ринг и завоевываешь свои очередные победы и звания, нужно еще быть очень эрудированным человеком, нужно правильно и красиво себя преподносить, у тебя должна быть своя харизма. Вот, вот наверное, это то, чем это отличается. Да, это то, чем отличается, наверное, профессиональный бокс от любительского. Согласен, как бы, ну, люди приходят во дворец спорта, к примеру, посмотреть на боксера, на его победу, на своего любимого боксера, а также на шоу, которое будет вокруг ринга происходить. То есть, ну, я знаю по себе даже, когда меня приглашают, мне интересно посмотреть, ну, что за рингом, там, какие-то выступления, там, то есть, ну, естественно, эффектную победу своего любимого спортсмена, то есть. Вот так. А любительский спорт, он такой более мягковатый, 3 раунда, то есть шлем защищает голову. Ну, взагалі, якесь непорозуміння. Чего? То есть это тоже великий спорт, то есть олимпийский спорт, то есть два разных вида спорта, любительский и профессиональный. А чи підтверджуєш ти таку істину, що в аматорському боксі боксер виходить у ринг, щоб перескакати, виграти у свого суперника бій, так? А ось у професійному боксі боксер теж виходить, щоб виграти бій, але завдяки тому, щоб вбити свого суперника. Ви знаєте, це психологія індивідуальна. Я виходив в ринг в любителях, так же, як і в професіоналах. Побідити уверенно, зрелищно, уверенно, і продемонструвати зрелищний поєдинок і ефектну победу. Як на любителях, так і на професіоналах. Я не можу нічого сказати, бо твоє обличчя на аматорському ринзі було скрите шоломом, так? А ось ту пащу тигра, яку я бачу в професійному боксі, говорить про те, що ти виходиш, щоб з'їсти свого суперника. Макс, сьогодні та тема, яку постійно хтось обговорює, хтось вже закінчив обговорювати, але якою ми постійно змушені торкатися, це розірвання стосунків між Вадимом Бухкаловим і Віталієм Кличком. Скажи, будь ласка, ти людина, яка знаходиться посередині, і на сьогоднішній момент –
Знаєш, коли пани промоутери чубляться, а чуби мужиків-боксерів тріщать, я хочу від тебе отримати максимально відверту відповідь. З ким ти працівник високого мистецтва захисту та солодкої науки побиття? З Віталієм Кличко або ж з Вадимом Бухкаловим? Я вам скажу так. У мене дуже хороші відносини з Вадимом Борисовичем. Це у мене як отець. Это мой друг, как отец, и как бы ни в коем случае я его не предам никогда, не предавал. На сегодняшний день я с Виталиком Кличко, этот поединок за интеллектуального чемпиона организует мне Виталий Кличко. То есть будут какие-то предложения от Вадима Борисовича, то есть я их рассмотрю, если по нормальным условиям я их приму. То есть Вадиму Борисовичу желаю всего наилучшего. То есть, я знаю, у него там проблемы, бизнес какие-то, скорейшее выздоровление, чтобы бизнесу, да, чтобы все было хорошо у него. Ну, на сегодняшний день, зрозуміло, що якісь стосунки людські, особисті, це один бік медалі. Інший бік, не дуже іноді люди його мають можливість побачити, це юридичні справи. Чи ти вже уклав контракт з Віталієм Кличко? І чи ти маєш дійсний контракт з Вадимом Бухкаловим? У меня есть контракт с Виталиком Кличко на поединок вот этот. На цей поединок, на цей поединок, ты проводишь 24-го. Да, потому что без контрактов, то есть такие поединки никто не будет, то есть организовывать. То есть если я выиграю, у меня также контракт с Виталиком еще на несколько поединков. Я выиграю, я уверен, я говорю, если выиграю, я уверен в том, что выиграю. У меня еще будет 2-3 поединка за компанию братьев Кличко. Вадим Борисович не против, извините, перебью. Вадим Борисович не против этого. Я с ним разговаривал на эту тему. Я еще раз повторюсь, если Вадим Борисович что-то предложит мне, какой-то поединок, либо в Украине, либо в Америке, либо еще где-то в Европе, если хорошие условия финансовые, то есть и там еще некоторые моменты, то мы будем драться. Тобто ти зараз знаходишся в такому стані нібито вільного агента, і тобі, ти маєш бажання і розумієш потребу в проведенні поєдинку, ти будеш укладати контракт. Якщо тобі щось не буде подобатися, ти відмовишся. І немає особистостей таких, як важелів, чи то Віталій, чи то Володимир. Є зацікавленість суто боксера і бізнесмена, бо професійний бокс і бізнес Макса Бурсака. Да, я одно хочу сказать. Боксер, он же не вещь, что кому-то принадлежит. Насильно спортсмена никто не может вытянуть в ринг, дать ему там пенек под зад, иди боксируй. Если спортсмен захочет боксировать, он будет боксировать. Если он не захочет, никакой контракт его это не заставит сделать. Ну, Макс, я хочу с вами подискутувати, бо одному боксеру я дуже доброго пендаля дав би під зад, це Девід Хей, щоб нарешті він вийшов у ринг проти Віталія або Володимира. Не хоче, Девід Хей не хоче, мабуть. Ну добре, Девід Хей. Максим, а от взагалі були мислі у тебе, у твоєї команди, уїхати на Запад, в Америку і виступати за якийсь неукраїнський клуб, неукраїнську промоутерську компанію? Были, и у меня было несколько предложений, честно скажу. А ведь то есть пока я не хочу называть имена, вы извините меня, были предложения, но мы хотим сделать у себя в стране, то есть мы хотим добиться, как бы сказать, сделать трамплин здесь, у себя в стране, а затем уже с этого трамплина будем отталкиваться где-то в Европу. Что-то за трамплин? Ну, что-то за трамплин, посмотрим. Сделать себе хорошее имя здесь, завоевать хорошие победы здесь, чтобы видели украинские болельщики, то есть привозить серьезных спортсменов сюда, для того, чтобы украинская аудитория видела вживую. И как бы, а там посмотрим. Возраст позволяет, мне 26 лет, то есть поэтому спешить не надо. И что очень важно для тебя, это занять высокие позиции в мировых рейтингах. Моя цель – стать абсолютным чемпионом мира. Не чемпионом мира, а абсолютным, это все пояса завоевать. Кто-то может посмеяться, кто-то еще что-то, но я уверен, что у меня хватит сил, здоровья, желания побить, там, выиграть у Штурма, у Себастьяна Сильвестра, то есть и там у остальных, то есть и завоевать все это. А мы к этому идем. Тільки треба дотягнутися до цього. Дотягнутися, це просто не можна. Макс, а чи ти не вважаєш, наприклад, ну ось є приклад Сергія Дзензерука, який дуже довгий час розмірковував, сидячи в Universal Box Promotion,
І на мій погляд, занадто пізно він вирішив ось розірвати стосунки із Клаусом Пітером Колем і піти до Америки. Чи ти насправді, ну скільки, для того, щоб піднятися до того рівня, у тебе не так багато часу, ну рік, ну максимум два, ну, два, ну три максимум, і ти вже повинен стрибнути до Мекки боксу? Я с вами согласен. Сейчас, завоевывая этот титул интерконтинентального чемпиона мира, я попадаю в пятерки мировых рейтингов. Затем мне придется отстоять его несколько раз, также с топ-10 или с топ-15. А затем будем смотреть, это год-полтора, а там будем смотреть, что касается Сергея Дзинцерука. Сергею 34 года, мне 26. У меня немножко больше времени есть. Это, власне, кажучи, что ему колись теж было 26 років. Да, колись было 26, но зараз ему трошки больше. То есть я согласен, он немножко пересидел в Германии. То есть я не знаю, по каким причинам это ему надо на вопрос задавать. Но слава богу, что он себя нашел, у него сейчас поединок в мае. И... Тобто у вас есть той план, завдяки виконанню послідовно якого вы можете здійснити свою там программу спочатку минимум, а потом уже и максимум. Конечно, у меня, у моей команды, у моего тренера. Макс, неодноразово, коли ми з Аліною, ну, дуже добрі ми знайомі, цього приховувати не треба, і часто ми з тобою розмовляли, і розмовляли з твоїми колегами, і по National Box Promotion, і по K2 East Promotion, і чули, що про суперника запізно дізналися, відео суперника взагалі не бачили, спаринг-партнерів. Так, колишні, ти спарингуєшся з Узілковим, Узілков спарингується з тобою, тут да. Підтягується Бражній, Крусаль, тобто ви копросаєтеся, я перепрошую, в одній тій же пісочниці, так? Чи це було в National Box Promotion, в K2 East Promotion? У K2 інше до тебе ставлення, коли ти дізнався, що у тебе буде суперник Марко Шульц? Ти отримав відео, ти отримав належних спаринг-партнерів, у тебе було нормальне там можливість їсти, щоб підтримувати, у тебе був лікар, який опікувався до тебе, у тебе був масажист. Тобто все те, що ми бачимо, наприклад, коли Володимир Кличко проводить спаринги і готується, що у нього там є людина, яка займається кожною своєю справою. Чи стало, тобто підсумовую, чи стало вже твоє життя ось у стайні K2 більш професійним? Я вам скажу так, подготовка к этому поединку была у меня одной из лучших. У меня были очень хорошие спарринг-партнеры. Запись боев Марко Шульца я получил недели три назад. Два поединка я его смотрел. Перед початком спарринга? С Себастьяном Збиком его поединок у меня и с Троленбергом, по-моему. Последний бой? Да, я вот эти два поединка мне за месяц где-то до самого боя мне предоставили. Что касается спарринг-партнера, я говорю, хорошие спарринг-партнеры, упрекнуть не в чем. В прошлом, да, были моменты, где там с любителями приходилось спарринговаться, там, друг с другом, там, с Зауром, с Хурсидзе, то есть мы там к этому турниру были хорошие спарринг-партнеры, человека 4-5 профессионалов, таких действующих. Из Украины, чи там? С Украины, да, это там Боровский Вова там приезжал, нам помогал, Бенидзе, Шоня. И пару любителей было, мастеров спорта, то есть таких хороших тоже, под манеру противника. Поэтому я нахожусь в хорошей форме, физической, психологической, и обязательно завоюю этот титул. А хто сумнівається? Хто сумнівається в тому, що Максим завоює цей титул? Я особисто не сумніваюся. Аліна, ти сумніваєшся? Я не сумніваюся. Що, извините, перебив. Що касається масажиста, у нас є масажист у мене. Це мій тренер, він же є масажистом. Тобто чоловік розвитий на всі руки. Ні, я так думаю, може, питання теж ми підбирали. Когось виписали. Питання теж ми підбирали, у нас розписано, дієтолог все розписав, як, що, поэтому... Дивлячись на тебе, ти схуднув. Да, я скинув 8 кілограм. Слухай, дай мені дію. Я теж не проти. Вот как раз этот актуальный вопрос я и хотела задать Максиму. Легко ли ты входишь в лимит своей весовой категории? Если нет, то расскажи секреты. Что делаешь для того, чтобы на взвешивание? Пишите. Как сказать, когда мне было 20 или 22, ходил легко. После 25 уже немножко так начинает напрягать. Но там, чтобы я мучил себя или там... Или, а после 40 это взагалі. То есть я не могу сказать, что там мне он очень тяжело дается. Но в дальнейшем я планирую переходить в супер-средний вес. Только это когда завоюю, уже стану абсолютным чемпионом.
когда мы ведем шорок в среднем весе, тогда перейдем в суперсредний, а потом уже это полутяжелый. Как гоняю вес, ну, у меня, я же говорю, диетолог расписал питание, плюс постоянные тренировки, две тренировки в день. То есть, естественно, через пот выходит, через все это. И, естественно, бани. Там. И по никаких мочегонных таблеток, ничего из этого я никогда не принимал и не буду принимать. Ну, зараз треба тричі подумати добряче, ніж вживати такі препарати. Мы помним Сіпаса, моего противника, который наелся мочегонных этих. И впал и чем это закончилось. Да. Судороги, чем это закончилось. Максим, ну а скажіть, будь ласка, ось, наприклад, я відверто скажу, бачив Марко Шульца, бачив його поєдинки. Дуже сильний спортсмен. Ну, нічого особистого такого, щоб ви не бачили вже в ринзі. А ось ви сказали, дуже серйозний. Так, досвідчений. Так, перемагав як і дебютантів, так і посередніх боксерів. Давав добру бійку і сьогоднішнім чемпіонам, але не таким вже чемпіоном. Ну, скажіть, будь ласка. Я також додав, що він обладав титулом інтерконтинентального чемпіона по IBF в 69 кілограмів, чемпіон два рази. Да, обладав і відстоював титул. Завойовував і відстоював. Був чемпіоном Німеччини. Да. Скажіть, будь ласка, відверто кажучи, ну, я не вважаю, що Марко Шульц, ну, є таким суперником для твого рівня, на якому ти сьогодні знаходишся. Так, то є суперник рівний. Але, як на мій погляд, для твого потенціалу, ну, це не є такий складний суперник. От що ти вважаєш у нього такого сильного, такі риси стильно, з його стилю, які я не побачив? Ви знаєте, Марко Шульц, ну, однозначно, один із самих серйозних противників в моїй кар'єрі на сьогоднішній день. Тобто, посмотрите на Бернарда Хопкінса, який провел поєдинок з Роєм Джонсом, я теж не можу сказати, що там він щось продемонстрував. Но, ничего не но это великий спортсмен, поэтому оно обманчиво. Одно дело смотреть на экранах телевизора, второе боксировать. То есть я, ну, считаю, я, у тебя и запитываю. Я считаю, Марко Шульц очень серьезный противник, победно над что ним. Что у него больше эффектный джеб, а не у тебя? У него не эффектный джеб, он напористый, он меньше меня ростом, ниже, такой как бульдог. Идет вперед, выбрасывает огромное количество ударов и постоянно прессингует. То есть, но мы это все нивелируем и, естественно, победим его. Что касается моего уровня, да, на сегодняшний день этот противник как раз, то есть вы говорите, это будет ступенька вверх, это не шаг назад, не, это ступенька вверх будет. Мы зовем этот титул, а затем будем отстаивать 115 рейтингов. Ну, для тебя взагалі зараз, ну, я так би обстраговуючи, так би мовити, обстраговуючись у тої ситуації, яка зараз є, для тебе будь-який суперник буде добрим, бо довгий час ти просто поза рингом. Як то кажуть, заіржавів трохи. Заіржавів, да. Ви знаєте, з цією заіржавілістю накопилось огромне желання боксувати. Я соскучився за боксом. Тобто, це свої плюси також. У мене огромне желання вийти в ринг, побідити. Ощутити опять этот адреналін, тому є свої плюси. Є свої, ну, скажи носи. Правду. Велике бажання вийти, як зацідити справу, зламати йому щелепу, забрати пояс і піти щасливим додому. Юра жестокий такий. Я, звісно, виходжу з однією цілею – побідити. Не покалечити там, спортсмена, а побідити. Як побідити? Звісно, нокаутом. Він виходить також побідити мене нокаутом. В рингі не жалко, тобто нікого. Після рингу вже там якісь сентиментальність якась. Якщо мені предоставить можливість сломати йому челюсть, то я йому сломаю. Ну, відверто, нарешті, один з боксерів відверто сказав, що він виходить, щоб зламати щелепу своєму супернику. Бо розуміє, що якщо він буде гаф ловити, йому зламають щелепу. Все дуже просто, насправді, тільки треба це визнати. Макс, це дуже цікаво, має для тебе таке дуже принципіальне значення, з якої руки ти починаєш бинтувати, пірвати руку, одягати перчатки, боксерки. Тобто є такі забобони, да, українську мову в спорті, які ти дуже чітко придерживаешься и стараешься не отступать перед каждым своим поединком? Скажу честно, нет. Мне уже задавали вопрос этот неоднократно. Вот недавно я был там на одной передаче. Я не суеверный, я не верю приметам, не верю для того, чтобы не быть зависимым от них. Я верю в себя, я верю в свой труд, я тренируюсь упорно. То есть с какой по ноге я встану утром, с какой ноги я по время зайду, то есть это а я ось, значение. А я ось можу
сміливість взяти і визнати, що перед кожною трансляцією у мене є щаслива заяча лапка. Я і так машу в повітрі, там стучу по мікрофону, по ноутбуку, по папірцях, по дугопису. Їхати на поєдинок, перебіжить чорна кошка дорогу мені, а потім їхати грузитися, я програю, що ж буде? Считаю это неправильно. Надо верить в себя, в свой труд. А у тебя были забобоны? Абсолютно никаких. Мне кажется, что когда у боксера, неважно, перед поединком или во время тренировочного процесса, в голове одна мотивация – это быть победителем, выходить в ринг и побеждать. Вот только эта мотивация и помогает в ринге и до поединка, и во время тренировок настраиваться на правильную волну работы – і виходити, просто робити своє діло і просто побіждати. Ось така вона різниця між коментаторами боксу і самими боксерами. Ми забобонні, вони не забобонні. Максим, аналізуючи ваші двобої, ви, на мою думку, покритикую вас. На вашу думку. Ні, на мою думку. На вашу. На мою думку. Постійно припускаєтесь однієї ж тієї помилки. І з тренерами я вашими розмовляв, вони теж цього якось дуже нервуються. Це те, що у вас виходить дуже добре на дальній та середніх дистанціях, коли ви напрацьовуєте кількість ударів і завантажуєте голову суперника добрячий джебом і перехресним правою. Ось, коли накопичили певну кількість ударів, починаєте, і суперник вже не такий різкий, дозволяє собі брати паузу, ви тоді не зрозуміло, чому для мене. Виходите на середню, потім на ближню дистанцію, де, по-перше, втрачаєте можливість отримати простір для того, щоб розігнати удари. Вже не встигаєте швидко повернутися до захисту, якщо суперник починає працювати у відповідь і у контратаках. І особливо в останніх ваших поєдинках це дуже добре, ну, добре в лапках прослідковувати можна було. Чи щось змінилося у вашому в цьому стилі, який, як на мій погляд, дозволяє супернику відіграти багато програних епізодів? Ви знаєте, в любителях, ну, вернемося к любительському спорту, в любителях я боксував, коли я був маленьким ростом, у мене противники всі були намного вище мене. І моя стихія була ближній і середній бой. И как бы что-то осталось с этого. То есть моя стихия вообще такая. Это ближний и средний бой. В профессионалах же происходит так, что противники ниже меня ростом. То есть надо перестраиваться, перестраивать свою психологию. То есть я стараюсь боксировать на дальней дистанции, ну где-то тянет меня туда, вот вблизь. Ну вы правы, это моя ошибка. Мы с тренером работаем над ошибкой. К этому поединку готовились. На дальней дистанции основная наша работа будет, и вы это увидите 24-го. То есть, ну еще также есть тактические моменты, измотать противника. Выходишь вблизь, противник немножко на мандраже постоянно, он скованный тоже, потому что я возле него стою. То есть на дистанции он отдыхает также, он отдыхает, он бегает, отдыхает. Когда я возле него, он немножко в напряжении, это тоже морально изматывает его где-то. Физически я по на голову выше любого противника, поэтому... Вот этими их измотами, может быть, ну где-то берем тоже, где-то тактически специально выйду близь, там раунд 2-3 поколупаться, а ну, затем с дальней дистанции уже дорабатывать. Великое прохание, когда ты пойдешь на ближнюю дистанцию, бережись. Скажи, пожалуйста, Макс, а были у тебя такие моменты в твоей спортивной карьере, на официальных соревнованиях, когда ты пропускал тяжелые удары, и из-за этого ты начинал думать только о самосохранении и о защите. Не о том, что нужно вырвать победу, а думать о том, чтобы, ну, не дай Боже, не пропустить еще такого же удара. Вы знаете, ни разу в жизни, слава Богу, я не был в нокдауне. Серьезно, ни разу в жизни я там в пространстве не терялся. То есть, хотя, ну, противники у меня были очень серьезные, как в любителях, так и в профессионалах. Сейчас набираем обороты и надеюсь, в дальнейшем так будет. То есть, поэтому я как бы всегда настроен выигрывать, побеждать, а там о сохранении думать никогда. То есть побеждать, побеждать, нагнетать, демонстрировать красивый бокс. А скажи, пожалуйста, вот уже имея опыт выступления как в любительском, так и в профессиональном боксе, в каком из этих подвидов бокса было сложнее готовиться и где больше ты себя чувствуешь комфортнее, в любительском боксе или в профессиональном боксе? Комфортнее, вы знаете,
Тут разные психологические моменты. То есть там по-своему, здесь по-своему. Выигрывать, бывать. Наверное, все-таки я профессионал больше. Мне нравится боксировать. Количество раундов больше за счет воли. То есть, как сказал легендарный спортсмен Эвандер Холифилд, настоящий бой начинается, когда оба спортсмена устали. Туда начинается настоящий поединок. На волевых качествах и мастерстве, которое у тебя есть. И мастерстве, да. А в любителях не успеваешь уставать. Три раунда я в комбо-темпе я не боксировал. То есть, я выхожу с ринга, у меня еще куча сил. То есть, как бы я ни боксировал, там, постоянно в движении, в ударах. То есть, а в профессионалах уже где-то после 6-7 я только начинаю раскочегариваться. То есть. Макс, вот зараз АІБА починає робити ось цей такий, так би мовити, клубний турнір, де боксери-аматори знімуть чоломи, так? Да, знімуть чоломи, залишаться в рукавичках для аматорського боксу, знімуть майки, покажуть свої торси і будуть гратися у професіоналів. Боксерів-професіоналів, проводячи 5 раундів по 3 хвилини. Так. Твоє от ставлення до цього, чи ти вважаєш це якимось такою вигадкою, такою дійсно доброю, чи, як вважає Аліна, що це насправді є дуже добре. Чи як я, що це просто кумедна якась інтерпретація професійного боксу? Твоє ставлення ось до таких турнірів? Моє личне мнение, я вважаю, це неправильно. Тобто, любительський бокс, він должен оставаться любительським боксом. 3 раунда по 3 минути в шлемах, тобто, як положено. А якщо чоловік хоче стати професіоналом, тобто, снимай шлем, подписывай контракт, боксируй в профессионалах. А там делать какую-то середину между любительским и профессиональным боксом. То есть, кому оно интересно будет, я вообще не знаю, для чего это делать. Дякую. Коммерчески. Но при этом я добавлю, что вот именно выступление на этом турнире может быть определенным переходным моментом, когда боксер уже планирует перейти в профессиональный бокс, то выступление немножко по другой форме, чем это было в любительском боксе. И, скажем так, уже опыт поединков, да, без шлема, по формуле профессионалов, может, это будет неплохой опыт для дальнейшей профессиональной карьеры. И буквально через несколько дней этот тестовый турнир будет проходить в Баку, если я не ошибаюсь. И там, в общем-то, я думаю, что и будет уже определенность, стоит ли запускать этот новый проект, организованный АІБА, или же не будет никакого интереса. В общем, велике серце слов'янської жінки, яка має бажання захистити все. Ну, подивимося. Слова Аліни, як завжди, пророчі. Почекаємо, подивимося і тоді вирішимо. Буде лучше, хуже, да, так, про серця. Свободно ли твое сердце на сегодняшний день? Сердце. Це питання могла задати тільки жінка. Причому одружена. Яка вже озвучувала, що Максим Бурсак женат і воспитує дочку. Дочку Вікторію, да. А є фанатки у тебе, які пишуть там на... Дверима стоять з букетами квітів і з бутилками коньяку. Є багато фанаток, фанаток, особливо от к этому поединку, от зараз, от коли я готовлюсь, ужас. Даже домой, коли йду, стараюсь где-то там аккуратно. Сусіди, фанати, блін, на самом деле. Ну, виходить так, людина робить все, щоб стати відомою, щоб її впізнавали, а потім для цього наймає охоронців, ходить в окулярах темних, під парканами. Тобто життя нормальне, нічого не змінюється. Є своя специфіка життя у популярного чоловіка. Макс, а ти взагалі, от якось коли Узілков В'ячеслав прийняв участь у танцях зірками, так? То дуже багато людей почали його впізнавати. А ти от можеш сказати, що, наприклад, ти є популярною людиною, визнати це, що твоя популярність може бути на рівні, там, наприклад, В'ячеслава Узілкова, або навіть перевищувати цю популярність. І що для тебе взагалі популярність? Це коли пізнають тебе на вулицях і кажуть, подивись, Макс Бурсак пішов, чи коли за тобою бігають фани? Ну, вы знаете, я об этом не задумывался никогда. То есть я делал свою работу,
стараюсь делать качественно, а как бы оно все само собой происходит. По поводу Узелкова, то есть Узелкова свои поклонники, у меня свои поклонники. То есть на Узелкова я не равняюсь, как там на звезду. Это мой как бы одноклубник, и как бы я болею за него, желаю ему побед. Там, что касается узнаваемости моей, да, я могу идти по улице, меня могут там, люди какие-то остановить, которых я не знаю, там, и, о, там, туда-сюда, удачи мне пожелать, там, то есть пообщаться, сфотографироваться и взять автограф. На сегодняшний день уже много раз такое было, и с каждым разом все больше и больше. А кто есть твоим кумиром в жизни и в частности в спорте, в боксе? В боксе, вы знаете, у меня в боксе нету кумиров. Мне нравится очень много спортсменов, и, там, и Оскар де ла Хойя, бывший боксер, и там, Флойд Мейвезер, и там, еще по несколько. Но так, чтобы я там, смотрел как на икону, у меня нету такого. А серед комментаторов? Конечно же, Юра Нестеренко. Лучший комментатор Европы. Принаймні у цій студії. Макс, скажи, будь ласка, наскільки ти повно володієш інформацією про Марка Шульца? Той, який мені треба, я володію 100%. Сьогодні узнав ще одну інформацію цікаву. А так, в принципі, то, що стосується мене і нашого поєдинку, я все знаю. Я смотрел його бої, я знаю його недостатки, його сильні сторони. Тобто для мене це головне. Там, лична життя його мене не цікавить, там щось знати про нього. То есть, видел его бои, его манеру знаю, изучали. Его карьеру всю, как бы смотрели по составляющей, с кем, что, как бы, с кем боксировал. То есть. А ты знаешь, что у него хворое сердце? Хворое сердце? Хворое сердце у всех хворое спортсменов сердце. Кто вболевает за батьківщину? Кто за батьківщину вболевает, да. Ні, справа у тому. Насправді, я ось хочу зрозуміти, щоб ти мені врач? Професійно... А ви врач? Извините. Я? Ні, я людина, яка є журналістом, який, щоб оцінити ту або іншу інформацію, звертається до спеціалістів. І ось тебе, Макс, я розглядаю як одного з спеціалістів. Бо існують купа чуток, і люди, не завжди розуміючись на тому, як насправді справи діють, починають щось вигадувати. І ось я хочу, щоб ти мені розтлумачив таку річ. Ось знайшов таку інформацію. 29 січня у п'ятницю цього року, напередодні двобою, Марка Шульца при проходженні медичного огляду, що був на зважуванні, електрокардіограма Шульца викликала у лікаря, що робив огляд, сумніву у тому, що він може вийти у ринг. Він повинен був проводити двобій в андеркарті Себастьян Сільвестр, Білі Лай та Каро Мурат, Шон Корбін. Того ж дня, тобто 29 січня, Марко був доправлений до госпіталю Ненінгрофер, що у Нойбрандербурзі, де більш детальне обстеження виявило у нього запалення навколо серцевої сумки. Тобто це був перикардит, ревматоїдний процес, який просто так не проходить. Як характеризують лікарі, ревматизм лиже сустави, але кусає серце. Або ж присутністю в організмі постійного запалення, гематогенний занос, який також може бути причиною перикарду. Це стосується спортсменів, бо якщо, там, наприклад, у вас болить зуб, є карієс, то інфекція, у вас та кров біжить не так, як у нас, люди, що сидять на своїх тих. Ви ж постійно займаєтесь, і кров ось розганяє інфекцію, і вона в кінці кінців доходить до серця. За тиждень, тобто 3 лютого, Марка виписують із госпіталю, а 31 березня менеджер Марко Йорг Карда заявляє, що проблем у Шульца немає, і він, підписавши контракт, не бій із вами, Максим, може вийти у ринг. До вас доносили цю інформацію? Ні, я вперше услышав от вас сьогодні. Дякую Богу, я чимось міг вас дивувати. Ну, насправді, Макс, чому я задав це питання? Деякі люди, які знають цю інформацію, бо журналісти завжди копають дуже глибоко, і не тільки в кошиках з брудним білизною, але й в холодильниках боксерів, скажуть, проти Макса виставляють хвору людину, яка вийде з паличками, він його штовхне, то й впаде, що це за перемога. Лікар, який мені дав усі такі мудрі фрази, то не я вигадав, то мені в голову вклали, сказав, що це лікується і нічого серйозного немає.
Що ви можете відповісти, якщо вам закинуть на прес-конференції або десь в газетах, що ось у Марка Шульца хворе серце, а він виходить у ринг проти Макса Бурсака? А кардіограму ви бачили? Кардіограму? Я не бачив. Тобто, чутки це можуть бути чутками. Ну, якщо лікар... А чи був хлопчик? Не було хлопчика. Якщо лікар каже, як ви говорите, якщо врач говорить, что Марко Шульц здоровый и готов к поединку со мной. Значит, он здоровый и готов к поединку со мной. В прошлом травмы, у меня были травмы очень многие, там, ну не сердцем другие, ну и что? Я не могу себя назвать больным человеком или там... Ну не, выглядаешь ты насправді дуже здорово, я заздрю. Да, травмы, у спортсменов травма, это нормальное явление, то есть сердце, может где-то перетренировался, еще что-то. Сделали кардиограмму на этот момент, какие-то были сбои. Сейчас сделали, ну прошел курс лечения, сейчас сделали, у человека все нормально. Макс, до чего я веду? Чи припускаешь ты такую возможность, что... Заради грошей він може там щось фальсифікувати. Ну, приїде в Київ, заробити грошей. Чому? Я не думаю. Марко Шульц – це не опонент какой-то. Это серйозний спортсмен, который владел разными титулами, который отбывать номер не приедет просто так, я уверяю вас. Это серйозный спортсмен на самом деле. И поэтому поединок будет серьезный. Підтвердження ваших слів менеджер Марко, ось, власне кажучи, Йорк Карда, кинув вам виклик, ви також про це не чули, що ось 30 січня Шульцу не вдалося вийти в ринг, що для нього це було дуже неприємно, бо він дуже фахово підготувався і найкраще підготувався у своїй професійній кар'єрі до поєдинку, який не відбувся 30 січня. І всі сили Марко Шульца, його команди, будуть направлені на те, щоб зламати щелепу вам. Щелепу мені. Ну, естественно, любая команда готовится, то есть понастраивает спортсмена победить, то есть оппонента. Я не думаю, что у Шульца будут какие-то шансы сломать мне щелепу, как вы кажете, щелепу. То есть у Шульца вообще никаких шансов не будет. Мы его нивелируем буквально во всем. Вы это увидите 24-го числа. Я закінчу цитату. І перемогти Макса Бурсака нокаутом. Тобто серце боліти не буде у Шульца, коли він вас нокаутує. Йому ще треба скушати дуже багато каші, щоб мене нокаутом побідити. Ми розізлили, Макс. Ось такі громкі заявлення команди Шульца, це ще доповнення к той мотивації, яка є у Марса Бурсака. То я подалі від тебе. Я думаю, що вопрос о здоровье Марка Шульца больше относится к федерации по лицензии, которой он выступает. Если у Марка, в общем-то, ни для кого не секрет, что у профессиональных спортсменов здоровье профессиональных спортсменов не есть идеальное. И как бы, ну, при этом у каждого спортсмена есть свой лечащий врач, который в случае тех возникающих тех или иных моментов лечит, готовит для восстановления. Поэтому если у Марка Шульца, а мы это увидим на взвешивании, будут все медицинские допуски на этот бой, значит, это еще раз свидетельство, это говорит о том, что он приехал полностью готовый и здоровье его максимально в норме для того, чтобы проводить титульный поединок. Так, и подводячи риску под цією темою, всем бажаючим так розкрутити її і зробити собі піар, хочу сказати, що вимоги Ліги професійних боксерів в Німеччині дуже суворі. І ні за які гроші жоден лікар ризикувати, там, підкладаючи якусь іншу інформацію, там, не буде. Макс, скажіть, будь ласка, ваше відкрите тренування проходило у Переяславі-Хмельницькому. Якщо так не помиляюся, десь 1,5-2 години від Києва. У мене виникає питання. Чому ваш двобій проходить у Києві, а відкрите тренування, ну, розумніше було проводити у Києві, бо більшість людей на арену прийдуть з Києва. Але для чого треба було їхати у Переяслав? Та ще й вести таку купу журналістів туди і потім обратно? Ну, це вопрос к моїм менеджерам, промоутерам моєму, в першу чергу. Тобто, звісно, було б морально краще в Києві провести відкриту тренування, десь в арені, або в якому-небудь клубі.
Ну, если надо Переяслав, я поймем Переяслав. Насколько я знаю, насколько я владею информацией, Виталий Кличко открыл там какой-то спорткомплекс. Ну, то есть это в своем роде презентация зала, которая сопровождается открытой тренировкой под турнир 24 апреля. Тут уже есть частина бизнеса боксу, бизнесу, так? Макс, скажіть, будь ласка, ось сьогодні ви проводили в день відкрите тренування і прес-конференцію з Марко Шульцом. Ну, як він вам видався? Ви мали можливість побачити його очі, там, оцінити його вже? Як воно? Ви знаєте, нічого того, чого я не бачив, я не побачив в ньому. Тобто, приїхав побідити. Тобто, такий впевнений, але, як би, повторюсь, шансів у нього нету. Шансів побідити мене у нього нету. Слухайте, вас треба в Кабмін. І шансів у кризи перемогти нас би не було. Шансів у нього нету. Ми нівелюємо його по всім показателям. І скорість його, його напористість. Буде дуже зрелищний поєдинок. Ви в цьому убедитесь 24 апреля. Макс, ну все, ти мене впевнив. Відвернутися від мого запитання вже неможливо. Нівелюємо, закидаємо, загонимо. Зламаємо шлепу там, ще щось. Коли будеш його нокаутувати? Нокаут? Дай мені раунд, я піду до букмекерів, поставлю і трохи виграю грошей. Ви знаєте, я ніколи не займався прогнозами, конкретно прогнозами. Тобто там п'ятий раунд, четвертий. Але обумовся, тільки своїх поєдинків. Своїх поєдинків, так, не займався. Тобто я якби не хочу міняти цю традицію. Але я постараюсь к екватору, тобто к середині поєдинка, постараюсь закінчити нокаутом. Здав ти, все, до букмекерів нема сенсу йти, бо всі вже закінчили дивитися нашу програму і побігли робити ставки. Ну, не стоїть забувати, що ми займаємося не чим-либо, а професіональним боксом. А професіональний бокс – це такий вид спорту, коли дуже неблагодарне діло є робити якісь прогнози, незалежно від того. Це дуже цікаве. Незалежно від того, хто ж боксер. Дуже цікаве. Ну, разві що. Макс, ну, ми тобі побажаємо, по-перше, щастя. По-друге, виграти. По-третє, ще раз побачити, може, під час нашої трансляції тебе вже у якості переможця і володаря титулу. Давай торкнемося і інших боків професійного боксу. Бо я хочу задати до тебе питання. На твою думку, 1 травня буде поєдинок Шейна Шугара Мослі проти Флойда Мейвезера. І той, і інший, якщо так обширно подивитися широко, може бути твоїм суперником. Кому ти віддаєш перевагу? Тут ти вже можеш фантазію свою не стримувати. Це поки що не твій бій. І прогнози, які ми дуже часто даємо поза лаштунками великого боксу, можеш ось винести. Тяжелий поєдинок буде для обоїх, однозначно. Мені дуже подобається, як боксер Шейн Мозлі. І також дуже подобається Флойд. Мне кажется, будет такая шахматная игра, то есть, ну, не будет там драки, не будет крови, то есть будет такое вот тактическое противостояние. Мне кажется, поединок продлится все 12 раундов, и там с минимальным каким-то преимуществом по очкам победу одержит Флойд Мейвезер. То есть он осторожно будет боксировать, и Мозли он такой более такой, это, а Флойд так аккуратненько будет на левой руке держать его. Набирать очки и пачками, думаю, выиграет. Ну, бой будет равный примерно. Мозли очень непростой противник, и это один из серьезных противников для Флойда Мейвезера. Макс, еще одно питание. Ты дивився поединок Артура Абрахама против Андре Дюрелла? Да, дивився очень внимательно. На твою думку, что ж там відбулося наприкінці ось того 12-го раунду? Чи то був випадок, чи... Як за моєю думкою, одразу так перепрошую, що насідаю на тебе, нахабність Артура Абрахама була нарешті покарана. Ви знаєте, що вам скажу? Мені кажеться, Андре Дюрелл немножко закосив, пропустив удар в 10-му, по-моєму, раунді, коли він оказався в нокдауні. Кстати, рефері не читав нокдаун, хоча там був 100% нокдаун. Абрахам, Дюрелл не встановився після нокдауна. Там, раунд 2, Абрахам добив його однозначно. Дюрелл це чувствував, опитний спортсмен, і тим більше функціонально підсів уже. Абрахам почав насідати. И тут появилась такая возможность. Абрахам зарядился на удар, а когда уже зарядился, тяжело остановить кулак. То есть я по себе знаю.
То есть зарядился на удар, ударил. Там, ну, не было такого удара, чтобы упасть, там, корчиться. Просто для Дірала он только так мог его победить. Иначе Абрахам бы его нокаутировал. Но он програвав за пунктом. По очкам Дірал выигрывал. Ну, это профессиональный бокс. Можно по очкам выигрывать, а в 10-м удилось там пропустить нокаутирующий удар и проиграть поединок. Абрахам и пытался затянуть поединок, мне это кажется, во вторую половину и где-то под концовку. Ну, Дірал добре вміє крутити педалі свого велосипеду назад. Добре. І, мені кажеться, десь немножко закосив. Це єдиний путь к победі для Дірала був. Абрахам би добив його однозначно. Однозначно технічним нокаутом або нокаутом він побіг би Абрахам. Якщо б він не упав після того удару, ну, після команди «Стоп». Макс. Немножко рефери тоже, извините, непрофессионально как-то отсудил, то есть мне не понравилось. То есть было видно явная как бы подыгранность Дірала. То есть, ну, видно было, то есть оно как-то смазывает такие. Не, ну боксер стоял на коленях и до Абрахам этого, наносит удар. Не читал нокдаун, там, то есть, ну, хотя там правый прямой подбородок четкий был. То есть это все видели. И, как бы... Ну, але на коленях стояла людина. Людина стала на колінах після после того, як подскользнувся. Да. Так, ну, Абрахам зарядив удар, ну, тяжело встановити удар вже, тяжело. Коли вже емоції, ну, ну, стоп, а може десь не услышав стоп, ми ж не знаємо, що там вони. Може він крикнув стоп, голову людей він не услышав, а поки не сказав стоп, ну, можна бити, він не услышав стоп, ударив. Макс, а у тебе під час твоїх поєдинків, ну, виникали питання, так би мовити, до рефері, незадоволеністю дій рефері? Вникали. Редко, ну, вникали, да. Ну, я стараюсь не обращать на это внимание, но когда уже там явно какая-то ситуация происходит, то есть тогда немножко эмоционально на это реагирую. А так, в принципе, делаю свою работу, выходить в ринг, побеждать противника, на рефери не обращать внимания. Дает замечание, значит, так надо. Топ-5 найкращих боксерів, так би мовити, power for pound від Максима Бурсака. Топ-5 мировых, да, всех. Абсолютно. Максим Бурсак первый. Пам'ятайте, найкоротший шлях до невідомості – це скромність. Как Флойд Мейвезер может быть лучшим, если он меня не победил, к примеру? Если он не победил Мозли, то есть, ну как? То есть, ну, добре, все по-своему сильно, да, мне кажется, лучше. Мэнни Пакьяо однозначно. То есть это, блин, ураган просто. Очень мне нравился, вспомню, так, к сожалению, ушел из жизни Эдвин Валера. То есть тоже один из лучших был. Так тяжело называть кого-то. Эндрю Уорд, мне кажется. Эндрю Уорд. Божий сын, как его называют там. И... Говорил уже, ты Оскар Делахоя. Делахоя, ну он как бы уже... Сарадьевич, да, давай Сарадьевич. Оскар уже как бы... Флойд Мейвезер, естественно. Флойд, ну как его, да, не... Флойд Мейвезер. Еще одного? Не, все, достаточно. Самый сильный, кого я выделил, вот, на ваше усмотрение, кто там самый сильный? Макс Бурсак. Хоча б я все-таки, ну, для мене особисто, все ж таки на першому місці Флойд Мейвезер, на другому Мені Пакьяо. Ну, для тебе, почесно, третє місце. Ну, тому що я більш скромна людина, ніж ти. Макс, ну, час шукати істину. Перша істина, яку я виніс з тобою. Макс, не дивлячись на те, що має нік у ринзі тигр, не такий вже звір. Нормальна людина, з яким цікаво спілкуватися, відверто кажучи, тільки поза рингом. Людина, яка в міру амбіційна, причому без якоїсь хворобливої амбіційності, яка ставить перед собою реальні плани і целеспрямовано діє до їх виконання. Я не помилився? Це твій портрет? Да, совершенно верно. То есть, я считаю, что тигром нужно быть, когда переступаешь канат ринга квадрата, да, тигром. В жизни надо быть нормальным, порядочным человеком. Да, с дочкою. С дочкой. Да, с дочкой. Естественно, я эмоциональный человек, и семья вывести. То есть, ну так стараюсь к людям нормально относиться, добродушно. Вспомню того же Оскара Делахою. Он вообще ребенок в жизни, то есть личико ходит как. А Гавринги — это
лучший. Я скажу, что в бизнесах Оскар де ла Хойя такой тигр, что ой-ой-ой. В бизнесах. Это и так же его работа. Да. Чи питання є у тебе? Нет. Ми знайшли істину. Макс Бурсак 24 квітня вийде у ринг, виборючи вакантний титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO у середній вазі проти Марко Шульца. Він перший розтягне його на ніжках, розіб'є джебом, вперещить пару разів правою, дійде до шостого раунду і потім зламає шелепу Марку Шульцу. Людина, звір, з добрим обличчям, Максим Бурсак. 24 квітня запрошую до Київського палацу спорту, щоб подивитися на це нищівне видовище. Спасибо. Дякую, Макс, що прийшов до нас. Спасибо. Хочу пользоваться случаем, пригласить всех 24 апреля во дворец спорта. Будет интересное шоу. У меня будет главный поединок за титул интеркатального чемпиона. Я уверен, продемонстрирую красивый зрелищный поединок и эффектную победу. Ну, так скажи, что приходите. Зламаю шелепу у шостому раунде. Приходите, все. Будет интересно. Вы бачите сами, какая атракция, какая интрига. Тримайте будь-який удар, как у ринзі, так и поза ним. И любите Бог с таким, каким он есть. Бо іншого у нас немає. Дякую. Ви були в гостях у програми «Ринсайт» разом із Максимом Бурсаком. Спасибо. Для вас працювали Юрій Нестеренко, Аліна Шатерникова. На все добре. Всего хорошего. Всего хорошего.